Вітаємо у проєкті «Сьогодні головне на Суспільному ЮА Поділля». Мене звати Олена Кемінюш. Продовжуємо роботу у позастудійному форматі. Про економіку Хмельницького. Як вона почувається на третьому тижні протистояння України військовій агресії Росії? Спілкуємось нині із начальницею управління економіки Хмельницької міської ради Оксаною Новодон. Слава Україні! Героям слава! Пані Оксано, як відреагувала економіка Хмельницького на отакий виклик, ну, алогічний, я б сказала, для 21-го століття? Ну, взагалі, у перші дні, зрозуміла, реакція було спочатку здивування, сприйняття і акумулювання всіх сил на допомогу Збройним силам України, на допомогу територіальній обороні, на допомогу біженцям. І наш бізнес почав працювати на переорієнтацію, на потреби саме цих категорій. Одразу ті матеріали, які в них були закуплені, вони переробили в ті речі, які були одразу нам потрібні для того, щоб підтримати армію. Почали робити і форму, і термобілизну, і різноманітні засоби захисту. Це стоїть продукція. Це як приклади. Зараз ми намагаємося вже в економічне русло спрямувати, оскільки це було на волонтерських засадах. Хто мав запаси якоїсь тканини і зміг їх пошити на потреби армії, вони це зробили. І після 10 днів війни одразу виникло питання, як працювати бізнесу далі, тому що потрібна закупка нових матеріалів, потрібно сплачувати заробітні плати, податки. І ми почали думати над тим, як це в економічні рейки перевести. І ми зараз працюємо над вивченням потреби і Збройних сил України, і прикордонної служби, і служби надзвичайних ситуацій для того, щоб вивчити оборону замовлення, щоб наш бізнес переорієнтуватися таки в роботу над оборонними замовленнями, які будуть відповідно оплачуватися з державного бюджету. Тому зараз ми маємо потребу від прикордонної служби в пошитті і термобілизни, і військової форми, і засобів захисту, і взуття, і формування сухпайків. Маємо потребу від служби надзвичайних ситуацій також в формі для відповідної служби. Ми цю інформацію доводимо до наших швейників, які в свою чергу вивчають можливість закупівлі такої тканини, переорієнтації свого виробництва на пошиття саме от таких виробів. Тому що це замовлення, які не 10-15 одиниць, які можуть бути системними і можуть бути потрібними нашим Збройним силам і нашій прикордонній службі для того, щоб забезпечувати в цей військовий час всім необхідним нашу армію. Тому зараз наш бізнес вивчає можливості закупівлі таких самих матеріалів, які потрібно, і переорієнтації виробництва. Скажіть, от міський голова таким чином визначив тил наш зараз дієвий і живий, от для того, щоб він далі таким залишався, і от ви зауважуєте про те, що переорієнтовується економіка, це все ще на етапі такого от вивчення і напрацювання, чи є вже виробництва, які вже, ну, от стали конкретно на такі рейки і от такі найбільш нагальні потреби повністю вже забезпечують? Ну, якщо говорити навіть про виробництво бронежилетів, то у нас був великий виробник весільних суконь, який віддав свою потужність для того, щоб підсилити існуюче сертифіковане виробництво бронежилетів. Тому що виробляти бронежилети з нуля, без відповідних знань і сертифікацій, дуже небезпечно, оскільки вони можуть нанести не тільки користь, але й шкоду. Тому деякі швейники прийшли до того висновку, щоб підсилити своїми потужностями вже існуюче сертифіковане виробництво, щоб забезпечити необхідну потребу в даних бронежилетах. Я говорю зараз про легковиків, але насправді економіка складається не лише з них, і міський голова дав такий меседж, що необхідно працювати кожному на своїх робочих місцях, виходити і поки в нас, дай Бог, і буде спокійне небо над головою, працювати. І якщо ти пішов, наприклад, до перукаря, перукар пішов в кав'ярню, рух коштів забезпечується і економіка живе, рухається, і ми в свою чергу зможемо таким чином і допомагати армії. Тому що якщо закрити всі бізнеси і не працювати, то відповідно зрозуміло, що скоро може не стати коштів для того, щоб забезпечити фінансову підтримку нашим Збройним силам. Тому меседж такий, що хто може виходити працювати, то працюйте, забезпечуйте свій бізнес, забезпечуйте робочі місця і доходи населення відповідно. А міська рада може стимулювати чи і стимулює от малий і середній бізнес для того, щоб, ну, насправді так реально і потужно забезпечувати наш тил?
Малий бізнес зараз буде забезпечуватися і на державному рівні, оскільки президент оголосив про податкові такі стимули для роботи бізнесу, про те, що ЄСВ зараз скасовується на цей час. І по єдиному податку теж будуть, хто має можливість, будуть платити, хто ні. Тобто зараз механізм відпрацьовується на державному рівні, ми будемо бачити, як він буде в практиці реалізовуватися. У нас продовжують діяти всі наші програми по підтримці бізнесу, це відшкодування відсотків і підтримка експорту продукції. Зараз дійсно дуже важко багатьом підприємствам налагодити ці логістичні свої механізми по закупці сировини, по експорту продукції. Зараз ми теж консультаційно зможемо допомагати. Також зараз ми активно допомагаємо підприємствам, які перебувають в зоні бойових дій, проводити виробництво в Хмельницькій. Є багато запитів на пошук приміщень під такі виробництва, на пошук робочої сили, на забезпечення її поселенням. Зараз теж активно працюємо над тим, щоб надати можливість бізнесу з регіонів, де зараз військові дії, працювати в Хмельницькому і забезпечувати тим самим теж економіку держави в цілому. От пані Оксана, міська рада анонсувала повну підтримку якраз підприємствам, які з зони бойових дій переводять свої виробництва в Хмельницький. А в чому конкретно полягає ця підтримка? Перший крок – це пошук приміщення, такого, яке дійсно підходяче під те чи інше виробництво. Також є питання в робочій силі. Ми працюємо з центром зайнятості і по перекваліфікації з нашими профтехучилищами для того, щоб забезпечити потребу в робітничих кадрах, в персоналі для підприємств. Також допомога в проходженні будь-яких дозвільно-погоджувальних процедур, інформаційно-консультаційна підтримка. Все, що можемо надати, ми оперативно вирішуємо. Тобто тут питання одразу на телефоні, і ми працюємо цілий день над тим, щоб дійсно знайти приміщення, забезпечити всі потреби, які є для того, щоб комфортно перейти з зони бойових дій на Хмельницький для виробництва. Те, що стосується наших міст-побратимів, чи мають вони таку здатність підживлювати нашу місцеву економіку? Міста-побратими згрупувалися поки на надання гуманітарної допомоги, і дійсно кожен день ми отримуємо фури гуманітарної допомоги. Це і медикаменти, це і військова амуніція, це і військова форма, це і сухпайки для того, щоб дійсно передати на ті території, які зараз найбільш все потребують, на також потреби Збройних сил. Також акумулюємо деякі запаси на майбутні ризики, можливо, теж продовольчої кризи. Тому працюємо з містами-побратими дуже активно, і вони дуже швидко відгукуються на всі запити. Оскільки зараз є багато товарів, яких немає в Україні, ми шукаємо їх через міста-побратими, і вони дуже оперативно надають інформацію, допомагають в закупках, а в багатьох випадках самі спонсують ці закупки. І на завершення, от ми всі, йдучи вулицями, в перші дні війни, такої повномасштабної, маю на увазі, війни, помічали, що деякі кав'ярні позакривалися, деякі невеличкі підприємства. Зараз помічаєте усе ж таки пожвавлення і відкриття таких підприємств? Так, вони є, і насправді, навіть якщо брати підприємства, які зараз шиють одяг, вони відмічають те, що на західному регіоні, коли вже деякі переміщені особи оселилися, знайшли місце, де вони будуть тимчасово перебувати, почали дуже активно йти закупки саме виробів швейних, оскільки люди йшли без особливих таких запасів, і зараз дуже в західному регіоні пожвавилися продажі саме от наших швейних виробництв. Також люди намагаються підтримувати бізнес і кафешки маленькі, і ті ресторани, які не переорієнтувалися на потреби біженців, працюють на виніс. Тобто люди намагаються підтримати наших виробників. Також наших виробників зараз є така можливість війти в великі супермаркети, які дійсно були для них колись недоступними, тому що в супермаркетах зараз є потреба в таких основних видах продукції, які зараз вони завести оперативно не можуть. Зараз дуже активно працюють з нашими виробниками для того, щоб забезпечити наявність продукції на поличках. Ми також працюємо з супермаркетами, надаємо всю інформацію про тих виробників, які є в Хмельницькому харчових, для того, щоб налагодити ці логістичні потоки в супермаркети. І в майбутньому, я думаю, що наші виробники зможуть нарощувати вже свої потужності не лише на тільки хмельницькі супермаркети, на всі регіони України. Пані Оксано, дякую вам. Разом до перемоги. Дякую, до перемоги.